програми, кількість вчинених, ну і кількість пошуканих наших громадян збільшується. Наша головна мета – максимально поінформувати людей про існуючі ризики та захистити їх від протиправних посягань шахраїв. Також почну, трошки хочу надати цифр, щоб ви розуміли, що дійсно у нас відбувається в області з даним видом злочинів. Саме з початку року, за фактами шахрайства в області, розпочато понад 1400 кримінальних проваджень. Якщо порівняти дані вчинення і реєстрацію даної категорії, в 2022 році було зареєстровано 553 таких злочинів. У порівнянні з минулим роком їх кількість зросла, фактично ми бачимо відповідно на 160%. У 305 злочинах особам повідомлено про підозру. До суду ми в цьому році направили з обвинувальними актами понад 200 кримінальних проваджень за повні 5 місяців. Над розкриттям решти кримінальних проваджень працюють слідчі, оперативники та спільно з кіберполіцією. Акцентую, що майже 80% шахрайств вчинено із застосуванням мережі інтернет. Це мережа інтернет, як поліпшує наші умови життя, як ми йдемо в 21 столітті, це вона надає переваги в побуті, в сплаті комунальних платежів і так далі, тобто в загальному житті. Але і є у нас певні моменти, якими користуються також і шахраї. Найбільше ошуканих людей шахраями під такими приводами це купівля продажу мережі через мережу інтернет товарів та замовлення послуг. Це 446 таких фактів. Фішингові розсилки для отримання даних банківських карток громадян. 318 таких фактів. Лжепрацівники банків просять персональні дані карток та повідомляють про ймовірні втручання саме в особисті кабінети наших власників карток. Таких 331 факт. І вирішення питань з приводу потраплянь рідних в ДТП, лікарню, поліцію. Тобто так називаємо категорія даних правопорушень – це родич знаходиться в біді, або потрапив в біду, або під виглядом соціальних робітників, це безпосередній контакт шахрая у нас відбувається з нашим потерпілим. Як правило, саме ця категорія вже, якщо порівняти 22-й і особливо 21-й рік, коли ми штовхувались з більш масовим вчиненням саме даного виду злочину, завдяки вжитим відповідним профілактичним заходам цей злочин зменшився. Якщо має всього за неповних 5 місяців цього року 43 таких фактів.